Всім доброго дня! Сьогодні хочу протестувати роботу гібридного інвертора PowerMer сонячного разом з стабілізатором напруги. Це стабілізатор напруги Elex, вироблений в Україні, місто Одеса, наскільки пам'ятаю. Він сімістанний, у нього відбувається переключення стабілізації напруги за рахунок переключення обмоток трансформатора через сімістери. І хочу протестувати, коли стабілізатор буде переключати, стабілізувати напругу, чи в цей момент інвертор не буде переходити на акумулятори, тому що напруга може просідати, півперіоди якісь зникати, і він може бачити це як відсутність напруги і переходить на акумулятори. Протестую два режими APL і UPS. Зараз у мене встановлений режим APL і потім спробую ще режим UPS. У UPS більш жорсткі вимоги до напруги, тому перевірю обидва ці режими. Для режима UPS заявлена швидкодія 10 мілісекунд і для режима APL 20 мілісекунд. Регулювати буду за рахунок латрів. Маю два латри, підключив їх послідовно, щоб мати можливість збільшити напругу там до 300 вольт. Зараз виставлений режим APL. Значить, по схемі зараз латри підключені до стабілізатора. Стабілізатор показує напругу вхідну із латрів 205 вольт. Я буду зменшувати, збільшувати її. До виходу стабілізатора підключений інвертор. І бачимо вже напругу на виході стабілізатора 224 вольта і синусоїда, що у нас правильно. І ця ж напруга подається на вихід з інвертора, бо байпас включений. Так само 220 вольт на вході і на виході. Зменшую напругу на вході. Напруга на вході 150 вольт. Стабілізатор на виході видає 230. Бачимо, відбулось переключення з 230 на 215. Якийсь із сімістерів спрацював. Інвертор коректно сприймає без проблем. Зменшую ще. Напруга на вході 140 вольт. На виході стабілізатора відповідно 205 бачимо. 130 вольт на вході. От зараз 130 вольт. І на виході стабілізатора 195. Зменшую ще. 123 вольти. Для цього стабілізатора мінімально 120 вольт. Зараз 122 вольта і 180 вольт. Вимкнувся стабілізатор, напруга на певному мережі просіла і опустилась нижче 120. Я додаю 150, зараз включиться стабілізатор. Вольт, 220 після стабілізатора і на виході так само. Інвертору, в принципі, все подобається, ніяких проблем. Так, значить, зараз на вході стабілізатора 220 вольт майже. І буду додавати, збільшувати напругу. 230, 250, 270. Зараз бачимо напруга на вході стабілізатора 290 вольт. І, в принципі, ніяких проблем. Стабілізатора трошки завищена напруга. При такій вхідній подається 235 вольт. Але загалом ніяких проблем. Зменшую. 220. Все коректно. Ніяких проблем. Вибираю зараз третій параметр UPS. Залишив в схемі лише один латер. Значить, зараз режим UPS. Пробую змінювати напругу на вході стабілізатора. Вольт. Перейшов на байпас і повернувся назад. Подивимося, як синусоїди змінюються. Бачимо, з'являються нерівномірності на сигналі.
на синусоїді. І от в ці моменти він переходить на відключає мережу, переходить на акумулятори, але потім повертається. В принципі, проблем немає. Але все-таки правильніше, напевно, встановити режим APL, і тоді буде більш коректно працювати. Змінюю напругу на стабілізатору 150 вольт, 200-250. От, змінюю в такому широкому діапазоні. Чутно звуки. Трансформатор видає звуки при зміні, але в принципі працює. А інвертер в режимі APL в принципі відпрацьовує нормально, немає проблем. Тому APL і стабілізатор можна використовувати взагалі без ніяких проблем. Я допускаю, що інвертор може переходити на акумулятори саме через те, що у латра є графітовий цей стержень, він ходить по котушці, і може там відбувається переключення обмоток, і так само стабілізатор дає це все на вихід. Але в режимі APL все працює коректно, тому тут не так важливо, чи то стабілізатор дає проблему в режимі UPS чи латер. Головне, що в режимі APL все працює нормально. Тому можна встановити як варіант, вибрати режим UPS. Якщо побачите, що у вас під час переключення є перехід на акумулятори, то встановлюйте режим APL і все буде коректно працювати. Принаймні, має працювати коректно. Зараз я хочу перевірити без стабілізатора, просто латер, і подаю напругу, регулюю на інвертор. Режим APL зараз 90-280 вольт. Відповідно, навіть якщо напруга буде там 120 вольт, інвертор все пропустить на вихід. Зменшую, типу, ну він як стабілізатор не працює, у нього немає такої можливості. 160 вольт. І він видає помилку 10. Ось як виглядає помилка 10. Output Power Derating. На графіку бачимо, що нижче 170 вольт йде зниження потужності, і при 90 вольтах складає 50% потужність вихідна. Зменшую ще. Вольт. Вимкну мережу 90 вольт. Заявлено 90, в принципі, все збігається. Повертаю. Включую мережу. Видає помилку. Збільшую напругу. Помилка зникла, заряд батареї пішов. Спробую верхню межу. Значить, 280 заявлено по входу. І відбудеться перехід на батареї, напевно. Рівно відключив мережу. Повертаю. Включую мережу. Добре, значить виставляю режим UPS. І подивимося, як ці режими в UPS реалізовані по напругам. Значить, нижня напруга 170 UPS заявлена. Це перейшов на батареї. Збільшив напругу. А верхня так само 270. Погано, що ці межі не можна задати, щоб хоча б, наприклад, там 260 він переходив на батареї. Ну, як є. Значить, бажано тоді перед цим інвертором встановлювати реле напруги і обмежувати ці максимальні діапазони, щоб
280 він не пропускав на вихід, а там, наприклад, 260 була верхня межа, і нижня там 180-190, наприклад. Напевно, все. Показав роботу і стабілізатором, і режим APL UPS, як вони працюють, як відбувається переключення, при яких напругах. Тому дякую за перегляд і всім гарного дня!